Медицину без медицини, конфлікти між підприємцями, чиновниками, правоохоронцями, повідомленнями, про які рясні в цей тиждень у підсумковій програмі «7 днів» ми розкажемо сьогодні в ефірі М-студіо. Підсумкова програма, в студії працює Вікторія Росул, вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Медичні питання, штучний конфлікт, затримання, звинувачення в хабарництві, найвищі відзнаки області, нагородили. Небезпечна робота, побили та обікрали. Сад рубають, гілки летять, вседозволеність, собаче життя, притулок, зима та мороз. Про це, а також про об'єднання громад, обіцянки карати за тиск на бізнес, прецедентні справи, які відтягують у судах, дивіться за мить. Ну і чи не найбільший скандал року, який набрав обертів уже з перших днів січня, лікування жителів Мукачівського району у Мукачівській центральній районній лікарні. З початку року в Мукачівській центральній районній лікарні відмовляються приймати на лікування пацієнтів з Мукачівського району. Чиновники охорони здоров'я міста таку позицію аргументують тим, що нібито Мукачівський район не виділив достатньо коштів на утримання ЦРЛ. Нагадаю, від Мукачівщини на фінансування ЦРЛ цього року виділили 26 мільйонів гривень. У місті вимагають ще близько 9. Причому за ті послуги, які нададуть пацієнтам з району лише до кінця року. Жителі Мукачівщини обурені, кажуть, не розуміють такого, адже принаймні на перші пори року кошти на утримання лікарні перераховані. Люди кажуть, поки пани з району та міста чубляться, пересічених жителів залишили без можливості лікуватися у центральній районній лікарні. Вже в цій справі, до речі, є й кримінальне провадження, тож дивіться далі. Здрасте. Добрий день. Врача визивали? Визивали. Хто больной? Я больной. Ой. Как хорошо. Хорошо. Мужчина? Ну, примета у нас такая. Если первый больной мужчина, это к счастью. Ой, я ужасно рада. Я тоже. Початок січня 2017 року. Жителі Мукачівського району, м'яко кажучи, здивовані. Їм відмовляють лікування у ЦРЛ. У перші дні січня на телефон довіри М-студіо зателефонував житель Мукачівського району, який повідомив, що йому відмовили у прийомі у поліклініці Мукачівської центральної районної лікарні. Жив я в Мукачівському районі, недавно захворів. Що в поліклініку, там кажуть, людей з району не приймають. У больниці теж кажуть, що ліків безплатних не є для тих, хто з села. Та я хотів би зазвідатися, ось чого я не маю права на медицину. Чуємо вас у новостях, ось Мукачівський район виділив гроші. Та чого-то люди з сіл не можуть лікуватися у Вариші. Мукачівці можуть звертатися до лікарів поліклінічного відділення тільки із паспортом, а жителі сіл – виключно з перепусткою на лікарняне ліжко. Такими оголошеннями обклеєні вхідні двері, стіни ледь не біля кожного кабінету поліклініки. У стаціонарі ЦРЛ ж нові записки. Виявляється, жителі району можуть лікуватися безкоштовно лише першу добу. Інші ж дні потрібно самим платити за усі ліки, нібито офіційно. Доктор, може ви все ж мене послухаєте? Ну, конечно же, о чем вы говорите, конечно. Так, слушаю вас. Нет, я имел в виду фонендоскопом. Ми поговорили із жителями району, відповідь почули одностайно. Так бути не повинно, коли виникає потреба отримати медичну допомогу. Куди їм піти? Чому їм відмовляють у лікуванні в ЦРЛ? Для людей незрозуміло. То, що не лікують село, я людей із села, я вже чула. Я думаю, що у нас, як обично, ділять людей на село і город. Це то чесно? Коли було задань? Має бути безкоштовна медицина. То дуже несправедливо. Що нам робити? Що, вмирати чи що? Не роблять якогось рішення, звісно. То без виконаного положення немає. Ще на початку січня намагалося з'ясувати у лікарні, у чому річ. Охоронець Мукачівської ЦРЛ намагався перешкодити зйомці, хоча й не мав права цього робити. Однак, як виконати вказівку, не мав поняття. Ну, а як ви не скажете? Просто. Ну, як? Ну, визивайте поліцію, може. Де? Ну, визвіть. Зараз. Уже тоді визивайте. Не думаю, не дам. Спасибі вам! Тож у святковий період для коментарів журналістам часу не знайшли.
З нового року такими нововведеннями в ЦРЛ та охороні здоров'я Мукачева вирішили обмежити у медичних послугах жителів району, взявши в заручники здоров'я жителів сіл Мукачівщини. Більше того, 10 січня звернулися до Мукачівської ЦРЛ родичі важкохворої жінки, якій потрібне стаціонарне лікування в онкологічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. До нового року вона лікувалась в онкологічному відділенні. Під час звернення після нового року лікар онкологічного відділення пояснила, що не може оформити на стаціонарне лікування через її реєстрацію у районі. Крапельниці лікування лікар розписала і порадила лікуватися удома. Родичі ж звернулися до правоохоронних органів. Це є дуже прикро, адже якщо людина, лікар, дає клятву Гіппократа, вона повинна, незважаючи ні на що, приймати як міське, так і районне населення. А так само для нашої жительки Галас Мар'яни, яка дійсно звернулася про допомогу на стаціонарне лікування до завідуючої онкологічного відділення, і, на жаль, їй було відмовлено. В обласній прокуратурі підтвердили про відкрите кримінальне провадження у справі проти лікаря, який відмовився надавати допомогу хворій жінці. Тяжко хвора, онкохвора жінка звернулася, мешканка району, звернулася до Мукачівської ЦРЛ, до онкологічного відділення по допомогу, так як стан її здоров'я був вкрай важким. Проте лікар їй відмовив в наданні допомоги, постановлені її на облік і в стаціонарному її лікуванні. За даним фактом було розпочато кримінальне провадження. На даний час тривають всі необхідні слідчі дії. Але, як нам стало вже відомо, як тільки з'явилася інформація, що прокуратура взяла за це питання, жінку було негайно покладено вже і постановлено облік, і надається їй на даний час вся необхідна медична допомога, вона вже перебуває на лікуванні. Тож за відмову у наданні допомоги пацієнту передбачена кримінальна відповідальність. Це тягне з собою кримінальну відповідальність, передбачено статтею 139 Кримінального кодексу, надання допомоги хворому медичним працівником. Заручниками ситуації стали і лікарі, і хворі. Як виявилося, така причина нелюбові до жителів Мукачівського району через те, що для представників охорони здоров'я Мукачева замала сума, яку виділив на лікування своїх хворих у ЦРЛ, район. Виділили ж у Мукачівському районі на ці потреби 26 мільйонів гривень. Мукачівська районна лікарня за статутними нормами, вона є фактично міською. В статуті визначено, що Мукачівська центральна районна лікарня створена для надання медичної допомоги мешканцям міста Мукачево та мешканцям району в межах транспортних визначень. Якщо питання тільки в назві, це абсолютно не проблема, можна змінити. На наше запитання, що ж робити із людьми, які живуть у районі, головний лікар ЦРЛ від конкретної відповіді утримався. По всім відділенням, де надається, починаючи від приймального відділення, це робота приймального відділення, де сидить медична сестра і оформляє первинну документацію і первинний огляд, вони ще не лікували. Вони оглянули, поставили, це медична послуга чи медична допомога. Харчування – це медична допомога чи послуга. Через кілька днів після цієї зустрічі із журналістами відбулася ще одна. Однак у ній взяли участь уже й представники влади та медичної галузі Мукачівського району. Тоді більше 3 годин обговорювали саме питання про лікування жителів Мукачівщини у ЦРЛ. За словами головного лікаря ЦРЛ Ярослава Луп'яка та керівника відділу охорони здоров'я Мукачівського міськвиконкому Любові Манзич, так постало питання тому, що 26 мільйонів, які виділив район на потреби ЦРЛ, недостатньо. Це не вистачає ще півмільйона на заробітну плату. Не всім медикам районної лікарні, а тільки тим, які надають медичну допомогу району. Зрозумійте, ми не за те, що це не наша прихоть, просто грошей не вистачає. Кажуть, якщо минулого року виділених коштів вистачало, то цьогоріч грошей треба більше. Головний лікар Мукачівської ЦРЛ Ярослав Луп'як заявив, що медичні послуги для мешканців району можуть надаватися відповідно до укладеної угоди та співфінансування з районного бюджету, яке вважає недостатнім. Голова районної ради Іван Михайло зазначив, наразі працюють над угодою, проте відсутність такого документу станом на 1 січня минулого року не заважала лікарям Мукачівської ЦРЛ лікувати мешканців району. Минулого року угоду уклали 29 січня. За кілька днів після конференції голова районної ради підтвердив – тривають перемовини. Ми якраз зараз у переговорних цих процесах. 26 мільйонів виділили, і все, поки йде питання так. Незважаючи на усе, 26 мільйонів для лікування хворих у ЦРЛ районом виділено. Тому поки цих коштів вистачає, надавати меддопомогу жителям району мусять, принаймні на перших порах.
офіційно нам сказали, що будуть приймати мешканців району в ЦРЛ. Згадали про Конституцію, згадали про 26 мільйонів, можливо, яких не вистачає, але вони є. У місті ж просять виділити ще 9 мільйонів на медичні програми, які нібито будуть надавати жителям району на перспективу до кінця року. Якою буде кількість хворих з району, які звернуться до ЦРЛ до кінця року, тепер у січні знати просто неможливо. Ну що там? Різати треба! Товарищ дорогой, а как же мы? Ведь 300 квартир без воды стоят. А это меня не касается. Я свое отработал. Тим часом журналістам стало відомо, що комунальні заклади Мукачева, до прикладу, міське комунальне підприємство «Мукачевський водоканал» боргує району більше 12 мільйонів гривень. За несплату земельного екологічного податку місто винне Мукачевському району ще майже 1,5 мільйона гривень. Тим часом у районі радикальних кроків не роблять, принаймні від водопостачання містян не відрізають. Одну минуточку, Афанасій Ніколаєвич. Чого? Я кран закручу. Стой! Это Беликов участок! У нього свої практиканти є. За мною. В інформації, яку в Мукачівській РДА передали на адресу М-студіо, йдеться про наступне. На підприємствах, установах, організаціях Мукачева станом на 1 січня 2017 року працює більше 6 тисяч жителів Мукачівського району. Враховуючи середньомісячну зарплату по Мукачеву, а це 4,5 тисячі гривень, щомісячна сплата прибуткового податку до бюджету Мукачева складає близько 486 гривень з однієї особи, а у цілому за 2016 рік – 35 мільйонів гривень. За попередніми розрахунками, за 2017 рік у зв'язку із підняттям мінімальної зарплати ця сума зросте орієнтовно до 50 мільйонів. Ситуація, що склалася, неабияк обурює жителів району, позаяк переважна їхня частина працює у місті і сплачує податки саме у міський бюджет. Тому вважають, якщо своїми податками утримують у тому числі і лікарню, то чому не мають права у ній лікуватися? Звісно, що не мають люди страждати. Як це? Це ж коли населище міського типу при місті. Люди там нехай з'ясовують наверху, чітко, ясно. Люди від цього не мають страждати. Незгідні з таким станом справ, коли жителям сіл відмовляють лікування і сільські голови району. Зовсім некоректно. В даній ситуації визиває роздратування мешканців сільських. Ну і враховуючи те, що громадянин має право вибору, де в якій лікарні лікуватися, в сільській, чи в районній, чи в обласній, підходити до вирішення цієї справи повинні бути з такої позиції. І конфлікти повинні вирішуватися в чиновницьких кабінетах, а місцеві мешканці не повинні відчувати от таких непорозумінь. Це є неправильно, і хто такі протиправні дії вчиняє, одразу треба, як кажеться, кримінальну справу відкривати. То не є правильно, такого ніколи не було, щоб вона і називається Мукачівська районна центральна лікарня. Значить, як місто, так і район повинна без всяких без обговорень приймати, а там далі вже нехай з'ясовують. Керівники як району, так і міста повинні знайти спільну мову, повинні знайти такі шляхи виходу з ситуації, щоб мешканці району цього навіть не почувствували. Я рахую, для того вони і є керівниками. Ми вирішили дізнатися думку депутатів районної ради, у тому числі від єдиного центру. Що вони кажуть про ненадання послуг жителям району? Далі пряма мова. Яка ваша думка з цього приводу? А що? Яка ваша думка з цього приводу? Не знаю, що вам казати. Ну, взагалі, як думаєте, правильно, що мешканців не обслуговують у Мукачівській ЦРЛ, а відправляють лікуватися в сільські амбулаторії, не надають допомогу? Правильно, правильно, так. Да. А чому правильно? Чим це можете аргументувати? Так. А ми його дивимося, що місто чомусь зобов'язано лікувати мешканців району. Звичайно, місто має свій бюджет, район має свій бюджет. І для того, щоб ми могли забезпечити лікування, треба було поступити зовсім навпаки. Віддати 70% на вторинний рівень, тоді б цих питань не виникало абсолютно. Переважна частина депутатів від коментарів прямо чи опосередковано відмовилась. Утім, є і такі, кого такий стан речей не задовольняє. До 90-х людей не мало стосуватися згідно закону. І Конституції України, стаття 49,
кожен житель нашої держави має право лікуватися у сільській, в районній, чи в міській, або навіть в обласній, чи в науково-дослідному інституті. Це порушення Конституції. Отрицательно, негативно. На прийомі я була і я дивилася, що багато було людей незадоволених і так далі по селах. Але Богу дякувати, дуже зреагував хорошо головний голова райради Михайло Іван Петрович, він зібрав нараду і питання утрясли, Богу дякувати. Питання поставити в будь-який момент, у середині року ми б знайшли ті десь гроші і ще перекинули, якщо мало. Розумієте, ні? Так, то не треба було так себе поводити, мазиці, Луп'яку і лікарям. Ну, мені здається, що від лікарів то в кінці кінців нічого не залежить. Як їм сказали, вони так себе і поводили. Нагадаємо, що сесія районної ради, на якій депутати ухвалили кошти на ЦРЛ, а саме вони розподіляють гроші по програмах, відбулася, і депутати підтримали рішення про передачу саме 26 мільйонів для лікарні. І саме районних депутатів обирали жителі району, аби ті представляли та захищали їхні інтереси. Очевидно, що люди, які потребують допомоги, не повинні ставати заручниками ситуації. Підтверджує це і юрист. За його словами, кожен має право на медичну допомогу. Статтею 49 Конституції України, основного нашого закону, людині гарантовано охорона здоров'я, надання всієї повноти медичної допомоги, а також страхування. А якщо якісь є питання щодо незрозумілих ситуацій щодо фінансування і джерел, то лікувальна установа, медичний заклад повинен ці питання вирішуватись із цими, як кажуть, розпорядниками бюджетних коштів. Людина, хвора людина не повинна із-за цього потерпати. До слова, схожа ситуація виникла минулого року у Тячівському районі. Там Вільховецька об'єднана громада не повернула міжбюджетний трансфер. Простіше кажучи, гроші Тячівській районній лікарні для надання вторинної медичної допомоги. У 2016 році у Тячівській лікарні постало питання, за що лікувати жителів громади. Однак лікувати хворих там ніхто не відмовився. Ситуацію вирішили цивілізовано. Відповідні органи звернулися до суду, а людей, які потребували допомоги, лікували і надалі. Так, в загальному на обслуговування пацієнтів воно відображалося, тому що ми не могли вчасно закупити медикаменти, продукти харчування, надати відповідну послугу для хворих, які лікувалися у лікарні. Але не було жодного випадку відмови по наданню медичної допомоги. Нас не було відділено, незалежно від того, що громадянин Тячівський, Тячева, Вільховецької громади або іншого населеного пункту. Головний лікар Тячівської райлікарні Федір Яринич каже, голова Вільховецької об'єднаної громади наразі шукає шляхи вирішення цієї проблеми і не сумнівається, що борги погасять. Ситуацію на прикладі Тячівської районної лікарні та Вільховецької об'єднаної територіальної громади наводимо як приклад цивілізованого вирішення конфлікту. А от у випадку Мукачівської ЦРЛ незрозуміло, що такими діями намагалися досягти як і чиновники, так і керівництво медичної галузі міста. Народний депутат України Василь Петьовка прокоментував ситуацію, що склалась в охороні здоров'я Мукачева та району. Розвиток міста без району неможливий. Тому ділити людей на жителів міста і району та позбавляти тих, хто живе на Мукачівщині, медичних послуг, неприпустимо. 26 мільйонів гривень для лікування жителів району у Мукачівській ЦРЛ виділено. Тим часом у місті від району вимагають сплатити ще 9 мільйонів за послуги, які нібито будуть потрібні на програму оздоровлення до кінця року. Наразі місто Мукачево боргує району близько 12 мільйонів гривень за використання об'єктів, що перебувають у власності міського комунального підприємства ММКП «Мукачівводоканал» і знаходяться на території сільських рад Мукачівського району. Борг міста перед районом набагато більший, аніж та сума, яку вимагають сплатити за ще не надані послуги жителям Мукачівщини представники охорони здоров'я міста. Якщо місто погасить свої борги перед районом, то це злишком компенсує ті кошти, які вимагають у місті за ще не надані послуги для жителів Мукачівського району. Тим часом представники єдиного центру на рівні області лобіюють виділення коштів на фінансування хворих через програму «Турбота». Звісно, що це добра справа, але принаймні дивно виглядає ситуація, коли представники влади міста, переважна більшість яких від єдиного
центру позбавляють можливості лікування та медичних послуг жителів усього Мукачівського району. Тому це не політика, це політиканство. Ситуація, що розгортається навколо відмови лікувати жителів Мукачівщини у ЦРЛ – штучно надуманий конфлікт. Закликаю всіх відповідальних за це чиновників якнайшвидше вирішити проблеми і не спекулювати на темі охорони здоров'я. Тиждень, що минає, на Закарпатті спокійним назвати аж ніяк не можна. Додав він роботи правоохоронцям. У ніч на суботу палав триповерховий будинок в Ужгороді по вулиці Кошицькій, що належить колишньому очільнику МВС області Василю Варцабі. Кілька годин поспіль ліквідовували рятувальники Ужгорода пожежу у будинку. Пожежа було локалізовано о 22 годині 50 хвилин і повністю ліквідовано о 23:25. Щодо знищеного, то внаслідок загорання було знищено речі домашнього вжитку та пошкоджено покрівлю по всій площі, а це близько 200 квадратних метрів, а також перекриття третього поверху. Значить, стосовно причин та збитків встановлюються правоохоронними органами. На щастя, постраждалих нема. Господар з дружиною хоч і були вдома, однак уминути травм таки вдалося. Полум'я знищило переважно дах та мансардний поверх. Як виявилось згодом, оперативники кажуть, пожежа трапилась через вистріли із гранатомету. Розпочали кримінальне провадження. Нагадаю, Василь Варцаба очолював Закарпатське УМВС за влади Януковича. Крісло керівника МВС на Закарпатті в пана Варцаби було у 2012-2014 роках. Ну і інший скандал тижня – звинувачення в хабарі заступника Ужгородського міського голови. Як все було, то різні сторони одного затримання вивчали і мої колеги. Ні дерибану землі, так мораторію в Ужгороді. Це Іштван Цап 2 роки тому до виборів у міську раду Ужгорода. І хоч чинний чиновник тоді не балотувався, однак підтримував одну із політичних сил, зокрема, як і кандидатуру Богдана Андрієва на крісло міського голови. Після перемоги Андрієва пан Цап заслужив крісло першого заступника мера. За 2 роки на посаді нічим не вирізнявся. Однак події минулого тижня прославили чиновника на всю країну. У міській раді Ужгорода обшуки, шукають докази. Знову ж таки, причина – земля. Прокуратурою області Закарпатської, слідством нашим, спільно з працівниками відділу по боротьбі з корупцією Служби безпеки України в Закарпатській області, в результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також посадну, з числа яких ходять і посадовці Ужгородської міської ради. Майже до вечора у міській раді Ужгорода щось шукали. Працювали працівники СБУ із Закарпаття, навіть з Києва, прокуратури. Перевіряли і домівку Іштвана Цапа та ще деяких фігурантів у справі. Вже ввечері стали відомі подробиці слідства. А саме, хабар вимагав нібито Іштван Цап, перший заступник Ужгородського міського голови. А зловили посередника, який отримав вже другу частину хабара. Просили гроші за сприяння, якраз таки в прийнятті відповідних рішень на сесії у земельних питаннях. А сума 45 тисяч гривень – за ці гроші нині хіба метр ділянки купити можна. Подробиці слідства правоохоронці не розголошують. А в СБУ кажуть, подібні схеми проходили в міській раді не вперше. Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою викрили посадовців Ужгородської міської ради, які вимагали систематичного гроші з приватних підприємців за зване вирішення земельних питань. У справу втрутився і сам генпрокурор України Юрій Луценко. Без суду звинуватив Іштвана Цапа у втечі і причетності до справи. Облпрокуратура та управління КСБУ зафіксувало на вимаганні хабаря першого заступника мера Ужгорода Цапа, який вимагав у підприємця 40 тисяч гривень за дозвіл приватизації землі. Посередник, визначений хабарником, сьогодні затриманий при отриманні другого траншу хабаря. Громадянин Цап перебував у цей час в Києві і, дізнавшись про це, подався в біга. Рекомендую йому негайно прибути в прокуратуру з повинною. Можна навіть укласти угоду зі слідством, якщо вказати, кому йшли гроші нагору. Цап утік. Як не вірити словам генпрокурора, який, до речі, добряче роздратував користувачів інтернет-мережі гучними постами. Мовляв, як генпрокурор без суду звинувачує, але це цитата з іншої прози. Іштван Цап в Угорщині, ні в Києві, ні втік в іншу країну. Невідомо, адже телефон чиновника не відповідає.
За словами прес-секретаря обласної прокуратури, розшукують ЦАПа на кордонах України, зокрема в Угорщині. Подався в біга. На даний час правоохоронці з'ясовують його місцезнаходження. Юрій Віталійович йому рекомендував здатися слідству і співпрацювати з слідством. Поки ЦАПа шукають за кордоном, він з'являється у соцмережах. Постить фото зустрічі з партнерами з Житомиру і запевняє, нікуди не втікав. Працюємо з нашими житомирськими партнерами по цілому ряду питань. Встановлення в Ужгороді сучасних зупинок, впровадження електронного квитка, придбання багатофункціональної прибиральної техніки. Чую, в Ужгороді вирують пристрасті. Публічно повідомляю те, що розкажу всім бажаючих з правоохоронних органів. Ніяких грошей не брав. Жодних сенсацій. В Києві на нечищеному тротуарі і там таки є, впав телефон. Деякий час зв'язок ускладнений через це. Без сенсацій. А тим часом, поки підозрюваний у хабарі та правоохоронці з'ясовують стосунки у соцмережах, депутати міської ради, як ні в чому не бувало, збираються на чергове засідання сесії. Без жодних пояснень ситуації розпочинають засідати. Попри вчорашні обшуки у міській раді, пов'язані із систематичними поборами та вирішення земельних питань, про які заявили у СБУ, із порядку денного питання землі не виключили, хоча такі пропозиції від депутатів звучали. В цілому, у порядку денному питань, що стосуються землі, майже 10. Сьогодні було розглянуто більше 10 питань, але в кожному з питань є свої підпункти, тобто там їх було досить багато. Ми не будемо голосувати за земельні питання до того часу, поки не проведено інвентаризація земельних ділянок в місті Ужгороді, про яку дуже так багато нам говорили. А вже по завершенні сесії мер міста таки вийшов до преси. Голова розповів, земельне питання, через яке і розпочалося слідство, з порядку денного виключили. На сьогоднішній сесії одне земельне питання. Воно стосується цієї справи, вчорашній сесії? Так, воно стосується цієї справи, тому це питання було сьогодні знято з розгляду. Це адреса Собранецька, об'їзна дорога. Це там, здається, є заправка і є автомийка. Вам рекомендували правоохоронці зняти це питання? Так, так. Відповіді голови на питання журналістів щодо причетності ЦАПа до скандалу звучали як у народному прислів'ї «Моя хата з краю, нічого не знаю». Де перебуває наразі Іштван ЦАП? Нібито у відрядженні в Києві, зазначив міський голова. Каже, зі вчорашнього дня з ним не розмовляв. Все, що мені відомо, це відомо з вчорашньої прес-конференції в обласній прокуратурі. Що це за людина, яку затримали? Може, ви щось більше про нього знаєте? Мені не відомо, хто це за людина. Я не можу вам сказати, я не знаю, що це за людина, про що ви зараз говорите. І про суму грошей, відповідно, так само? Мені невідомо. Все, що мені відомо, це з засобів масової інформації. Самого Андрієва, з його слів, наразі не допитували. Однак це питання часу. І тут п'ятниця ранок. Іштван ЦАП знову виходить на зв'язок. Спочатку з'явився у соцмережі, де повідомив, зранку йде до обласної прокуратури. І справді не забарився. З самого ранку п'ятниці чиновник, якого звинуватили у хабарництві, прибув до обласної прокуратури. Заступник мера каже, нікуди не тікав, в Угорщині не був, ну і, власне, про ніякі хабарі нічого не знає. Повернувся до міста і в першу чергу йду на зустріч до працівників прокуратури. Вас викликали, у вас була повістка? Ні, не було нічого. Не було нічого. Більше то, наскільки мені відомо, вчора принесли повідомлення про підозру. Взагалі дивно, ну, навіть не поспілкувавшись, не відібравши пояснення. Обшуковували ваш будинок, кабінет, що звідти? Щось забрали з вашого будинку, що знайшли? Нічого не знайшли. Ні зброю, ні наркотики, ні значні якісь суми з кабінету. Скільки грошей знайшли у вас вдома? Наскільки мені відомо, зі слів мого старшого сина забрали його 5 тисяч євро, які він десь там приклав, бо продав свою машину, там якусь Ауді на словацьких номерах. Іштван ЦАП стверджує, ніколи не мав стосунку до земельних питань. Тим більше, коли в місті оголошений мораторій на землю. Вважає, баталії, які тривають навколо його особи, комусь вигідні. Тим паче, що має доволі багато недоброзичливців. Мабуть, багатьом хотілося бачити мене десь в бігах. Або ж десь там, десь закритим, прикритим. Ну, насолив за рік багатьом. Ну, нічого, я знав, на що йду. Я знав, що кожне подібне рішення – це конфлікт, серйозний конфлікт. Тим часом і в обласній прокуратурі теж не забарились. І вже за 2 години після візиту Іштвана ЦАПа зібрали журналістів на брифінг прокурора. На жаль, кримінальним процесуальним кодексом ми є обмежені в певних своїх діях, враховуючи, що він прибув сьогодні зранку, як він стверджує, добровільно до прокуратури Закарпатської області. Підстав для затримання його
по цьому злочину, у всякому разі, згідно КПК України, немає. Заступник прокурора повідомив, наразі вже підготовлено позов до суду про затримання та позбавлення посади на час слідства першого заступника міського голови. Окрім того, двоє підозрюваних по справі вже затримані. Зокрема, оголошено підозру депутату міської ради, голові земельної комісії Станіславу Пономарьову. СБУ спільно з прокуратурою Закарпатської області нібито при проведенні обшуку у помешканні Пономарьова знайшли мічені купюри. Один з них затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, чи, можливо, навіть зараз з ним проводяться слідчі дії в приміщенні прокуратури. Другий, зіславшись на поганий стан здоров'я, перебуває зараз на лікуванні в медичному закладі. Однак скандали із землею в Ужгороді, зокрема, її роздача наліво та направо, під забудови, де можна і не можна, проблема не одного дня, а точніше і не одного року. Чи не на кожній сесії в порядку денному земельні питання, попри відсутності інвентаризації землі. Депутати їх затверджують більшістю компромісно, мовчки, без усяких скандалів. І ось те саме кафе, де, судячи з фото, проходило затримання посередника. Дали розміщення прямо навпроти міської ради та неподалік управління СБУ в Закарпатті. Депутати тут нерідко засідають за філіжанкою кави. Та хто б подумав, що тут під прицілом СБУ проводять такі операції? Ну, я від колег, спілкуючись з колегами, також чув їхню думку, що от вони бачили цю людину, що ця людина брала участь там в організації якихось фестивалів, заходів. Ну і, власне, Іштван Юлійович, який за цей час два дні добряче прославився. Його наразі чекає рішення суду за 208 статтею. Слухання відбудеться в понеділок. Тож, хто винен, хто ні, покаже слідство. Варто сподіватися, що стануть відомі імена всіх причетних до розкрадання землі. Хочеться вірити, що чекатиме їх справедливе покарання. А правоохоронці таки доведуть почату справу до кінця і звично, як вони самі твердять, схему розкрадання громадської землі буде знищено. І до інших подій Закарпаття приєднається до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна». Це сприятиме розвитку громад, підвищенню ефективності транскордонної співпраці та залученню додаткових коштів для розвитку регіону. Так, на розгляд депутатів Закарпатської обласної ради виноситься проект рішення про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати-Україна». Документ обласні обранці розглядатимуть під час шостої сесії, яка запланована вже в лютому. Мета цього рішення – вирішення проблем розвитку гірських регіонів Західної України та створення ефективного механізму покращення їх соціально-економічної ситуації. Серед членів Асоціації Закарпатської області вже представлені Великоберезнянська, Воловецька, Перечинська, Свалявська та Рахівська районні ради. 25 січня п'ятеро народних депутатів України отримали найвищу відзнаку Закарпатської облдержадміністрації за заслуги перед Закарпаттям. Отримали нагороди Василь Петьовка, Роберт Горват, Іван Крулько, Михайло Ланьо, Валерій Лунченко, які протягом 2016 року домоглися виділення з державного бюджету України для місцевих бюджетів Закарпатської області 85,5 мільйонів гривень, які спрямували на економіко-соціальну сферу різних районів області. В Ужгороді відзначили народних депутатів, які домоглись виділення на фінансування потреб Закарпаття 85,5 мільйонів гривень у 2016 році. За вагомий внесок п'ятеро народних депутатів отримали найвищу нагороду Закарпатської ОДА за розвиток Закарпаття. Це абсолютно не так. Це депутати з різних фракцій, депутатських груп, з різних політичних партій. І тільки вони п'ятеро принесли Закарпаттю додаткові кошти на соціально-економічний розвиток. Згідно із розпорядженням голови ОДА, за відстоювання інтересів Закарпаття народні обранці отримали почесну відзнаку. Золотим ведмедиком нагороджується депутат Василь Петьовка. Дякую щиро. Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко, Михайло Ланьо, Іван Крулько. Завдяки їм у 2016 році на потреби соціально-економічного розвитку різних районів краю для Закарпаття було виділено понад 85 мільйонів гривень. Голова обласної адміністрації каже, стільки коштів із держбюджету область отримала чи не вперше. Це для Закарпатської області дуже-дуже велика сума і наша, як кажуть, що ми можемо подякувати і щоб виборці бачили, що люди працюють не гаслами, а працюють і реалізовують конкретні свої передвиборчі обіцянки. Основна сума коштів спрямована на різні проекти соціально-економічного розвитку окремих територій. Депутати кажуть, відзнакою приємно здивовані. Зараз нам треба намітити плани на 17-й рік і максимально раціонально державні кошти освоїти, щоб Закарпатті дороги
якщо вона асфальтується, простояла 10 років з гарантією і так далі. Ми попрацюємо в цьому році на тих нарадах продуктивно, конструктивно для Закарпаття. Василь Петьовка, народний депутат України, зазначив, готові відстоювати інтереси області і надалі. Адже на сьогодні є чимало сфер, які потребують додаткового фінансування. Зокрема, медицина, освіта, інфраструктура, соціальні потреби жителів. Тому спільно з адміністрацією будуть відстоювати інтереси області. Я думаю, що з кожним роком у нас це буде відбуватися, будемо об'єднуватися навколо проблем Закарпаття і будемо добросовісніше, чесніше відстоювати інтереси закарпатців. Тому що грошей державі ніколи не буде достатньо, їх весь час не вистачає. Нам треба якомога більше спільно з адміністрацією організовувати і відстоювати чесніше інтереси Закарпаття. Запропонували найближчим часом провести спільний круглий стіл за участі керівників краю та усіх народних депутатів області. Якщо ви сказали, що ми 5 депутатів залучили 80 мільйонів, порахуйте, скільки було, якщо б нас було тут мінімум 10 депутатів, які сьогодні є присутні у парламенті. Я вважаю, що було б правильно, щоб ви як стимул були розвитку області і залучили всіх цих депутатів, сіли за великий круглий стіл. На завершенні зустрічі народні обранці разом із головою ОДА домовились про тісну співпрацю. Варто сподіватися, що позитивна робота у 2016-му стане прикладом у депутатських планах на 2017 рік. Ну і 382 мільйони гривень торік мобілізували до загального фонду бюджету у Мукачеві. У порівнянні з минулим роком надходження зросли на 133 мільйони гривень або на 53,5%. Нагадаю, головними джерелами доходів із загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, питома ваги якого складає майже 55%. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання, роздрібної торгівлі, підакцизних товарів – майже 25%. Місцеві податки і збори складають 18,5%. Український бізнес, який створює робочі місця та забезпечує надходження до бюджетів, повинен розвиватися. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман проти тиску контролюючих структур на підприємців. Він каже, підтримує перевірки бізнесу, однак без застосування штрафних санкцій. Про це прем'єр заявив у рамках форуму з економічного розвитку регіонів 23 числа. За словами Володимира Гройсмана, він підтримує інспекції, однак проти того, аби тиснули на підприємців. Також прем'єр прогнозує створення вже в цьому році служби фінансових розслідувань. Створення умов для ведення бізнесу – запорука економічного зростання. На місцях є низка проблем, і наше завдання – знати і розуміти ці проблеми, а не допускати тиску. Навпаки, зробити повний супровід бізнес-проєктів, заявив прем'єр Володимир Гройсман. Далі пряма мова. Є багато сьогодні інституцій, є багато сьогодні тих, хто заважає розвитку реального сектору економіки через створення штучних бар'єрів для тих, хто інвестує в розвиток економіки, через ті вимоги, які органи контролю видають бізнесу. І це відбувається кожного дня, на кожній території. Я думаю, що люди, які тут присутні, ви представляєте обласні державні адміністрації, муніципалітети, думаю, що і райони нашої країни. Ви знаєте, що на місцях є сьогодні ряд проблем, на які скаржиться бізнес. І наше з вами завдання – розуміти ці проблеми, вирішувати їх і не допускати жодного тиску ні з боку контролюючих структур по відношенню до бізнесу, ні з боку органів державної влади. Я думаю, що теж ви можете сьогодні проаналізувати і підтвердити, що іноді на рівні міста, і на рівні району, і на рівні області створюються непосильні умови для розвитку інвестицій. Це все ми маємо з вами ліквідувати. Якщо хочете, в доброму розумінні цього слова, оголосити війну всім тим, хто встає проти того, хто створює робочі місця. Тож прем'єр-міністр пообіцяв жорстко карати чиновників, які на місцевому рівні перешкоджають веденню бізнесу. Якщо вам відомі випадки тиску на підприємців з боку чиновників, посадовців або ж контролюючих служб, просимо звертатись до нас за телефоном довіри М-студіо 067 311 7277, аби надати розголос у справам та звернути увагу на некоректну поведінку чиновників та контролюючих структур. І ще один скандал тижня. Готель «Інтурист Закарпаття» нещодавно став приводом для обговорення практично усіх закарпатських ЗМІ. Мова про звинувачення «Закарпаттяобленерго» у крадіжці готелем електрики. Здавалось би, закарпатців цим не надто здивуєш, однак події, які розгорнулись так, як не очікували навіть самі енергетики, що виїхали на місце. Тож, чим запам'яталась крадіжка енергоносіїв готелем, які вона мала наслідки, а також як бореться «Закарпаттяобленерго» зі злісними крадіями електрики, розкаже Андрій Білканич, він все бачив на власні очі.
Так звану гостинність одного з центральних готелів обласного центру надовго запам'ятають працівники служби економічної безпеки ПАТ «Закарпаттяобленерго». Як розповідає керівництво підприємства, на минулому тижні підприємство зафіксувало суттєву невідповідність між показниками технічних обліків обленерго та лічильниками готелю «Інтурист Закарпаття». Прилади обліку електричної енергії повідомили про те, що по такому об'єкту відсутні дані по системі комерційного обліку, не передаються, і надало службову записку з проханням відправити службу економічної безпеки для перевірки можливих порушень правил користування електричної енергії. Отримавши відповідну службову записку, працівники служби економічної безпеки «Закарпаттяобленерго» виїхали на місце. Тут, дочекавшись представників готелю «Інтурист Закарпаття», разом увійшли до центрального розподільного пункту. В приміщенні енергетики відразу виявили прилад, за допомогою якого готель споживав необліковану електроенергію. Він досить простий у користуванні, кажуть енергетики, та показують нам, як прилад діє. Цим прибором зупиняється робота лічильника. Він не враховує електроенергію, а електроенергію пропускає через себе. Таким чином проводиться крадіжка електроенергії. І це тільки один із прикладів крадіжки електроенергії, розповідають «Закарпаттяобленерго». А їх є чимало. Найпростіший в користуванні та бюджетний – це магніт. Його поле дозволяє виводити із ладу лічильник, зупиняючи облік споживання електроенергії. Однак енергетики попереджують, виявити вплив магніту досить просто. Такого типу магніт або ж такого типу магніт, круглий, квадратний, важно, неодимові магніти вони називаються. Вони зразу реагують на даний магніт, якщо навіть біля нього приподнести даний магніт, він навіть лічильник не встигне зупинити, а ця пломба буде спрацьовувати. Всі магніти та інші пристрої «Закарпаттяобленерго» конфісковує для проведення експертизи та в подальшому нарахування штрафних санкцій для споживача. Сьогодні у відомстві їх накопичились вдосталь. Для них навіть передбачений спеціальний сейф, який вщент заповнений. Багато чого енергетики утилізовують. Коли проходить термін позовної давності 3 роки, з метою їх знищення, їх інакше не можна знищити, як шляхом нагріву. Ми палимо горілкою їх. Нагріваємо до красна, вони розтужуються і розсипаються, втрачають свої фізичні властивості. Мусимо їх зберігати в таких коробочках, тому що це надзвичайно сильні магніти, які можуть вплоть до того, що пошкодити пальці, можливо, і відірвати. Який би спосіб крадіжки електроенергії не намагались передумати, закарпатські енергетики застерігають. Рано чи пізно його виявлять. Для цього навіть не потрібно заходити в дім. Достатньо на вулиці вімкнути спеціальний прилад, який дозволяє виявляти радіохвилі, які і виводять з ладу лічильники. Це прибор для виявлення радіочастот, якими глушать електронні лічильники. Так, цим прибором можна зловити сигнал на відстані до 30 метрів. Є в нас і сильніші прибори, але зараз, на жаль, його немає коло нас. Таким приладом було виявлено порушення в готелі «Інтурист Закарпаття», після чого працівники служби економічної безпеки «Закарпаттяобленерго» почали складати відповідний акт про порушення користування електроенергією, а самий прилад разом із лічильником вилучати як речовий доказ. Однак зробити це їм так і не вдалося. Момент, коли вже лічильники зняли і вже ставили нові лічильники, значить, до приміщення зайшла невідома особа, яка не представилась, відмовилась представитись. Заявила, що вона не віддасть нам лічильник. На що ми йому пояснили, що це є необхідність, це є речовий доказ, який проходить по акту. Але він то не хотів слухати, він вирвав даний лічильник з рук начальника служби економічної безпеки Фараджана, при цьому наніс йому удар чолом у ніс, а також після цього, вирвавши при цьому лічильник, ще наніс удар рукою у груди. Після чого пішов у СРП. Пізнати невідомого, який наніс удари, допомогли нагрудні камери, якими користуються енергетики. З відео можна побачити, що підтверджують і самі присутні працівники служби економічної безпеки. Нападником був колишній депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик. Особа, нападник встановлений, присутні впізнали в ньому особисто пана Маєрчика. Ну, компанія не планує сидіти, склавши руки, буде захищати інтереси свої і працівників всіма можливими законними способами, оскільки
бездіяльність, вона може привести до безкарності, от як в даному випадку. Випадок в готелі – лише один із прикладів так званої гостинності споживачів електроенергії. З агресивною поведінкою абонентів енергетики стикаються практично кожного дня. В свою чергу, останні намагаються виходити із ситуації без конфліктів. Подеколи навіть дійсно доходять до бійки, до штовханини. Декілька разів погрожували зброєю. Ну, але, слава Богу, що виходили ми з цього нормально. Тільки за минулий рік Закарпаттяобленерго виявило близько 3000 випадків порушень правил користування електроенергією, що принесло збитків на майже 12 мільйонів гривень. Дві третини із них – це побутовий сектор, решта – юридичні особи. Штрафні ж санкції для порушників можуть сягати десятки тисяч гривень. Останній випадок в грудні місяці мені запам'ятався. Місто Мукачево, приватний підприємець, сума штрафу склала порядка 700 тисяч гривень. В побуті суми сягають за 50 тисяч гривень, і такі випадки є у нас. Це будинки, новозбудовані будинки, які при будівництві були вже закладені в підобшивку будинку, отакий от генератор для зупинки приладу обліку. Повертаючись до інциденту із готелем «Інтурист Закарпаття», то потерпілий, начальник служби економічної безпеки Володимир Фаражан, декілька днів провів у лікарні. За фактом, на місце події була викликана поліція. Зареєстровано кримінальне провадження, кажуть «Закарпаттяобленерго». Нагадаємо, Павло Маєрчик вже добре знаний працівниками телеканалу «М-студіо», на яких екс-депутат Ужгородської міської ради також скоїв напад, перешкоджаючи професійній журналістській діяльності. Наразі щодо цієї історії справа і досі перебуває в суді. І до інших подій. Яблуні під пилу. Жителі Ракошина шоковані. В урочищі сад самовільно рубають плодові дерева. Місцеві кажуть, на місці бачили десятки невідомих людей з бензопилами, а також трактори, вози, мікроавтобуси та причепи. Хто і чому рубає сади? Кому вони належать? Такого за це покарають, але Легеза з'ясовувала. Урочище сад у Мукачівському районі свого часу славилося врожайними яблучними деревами. 60 гектарів землі за межами села Ракошино були щільно засаджені плодовими культурами. Ще вчора багаті яблуневі сади, сьогодні ж на їх місці пеньки та обрізані гілки дерев. Хто і навіщо це зробив, ми вирішили довідатися. Про інцидент ми дізналися із соціальних мереж, де ракошинський сільський голова розповів про проблему та опублікував відповідні фото. Коли наша знімальна група приїхала до урочища сад, з дороги ми кілька зрубаних яблунь побачили. Але про які масштаби рубки йде мова, зрозуміли тільки після того, як зайшли усередину. А там, як у відомій приказці, що далі в ліс, то більше дров, в прямому і переносному сенсі. Почувши здалеку рев бензопил, ми вирішили піти на звук, що привів нас до місця призначення. А там трактори, вози, причепи і десятки дроворубів. Спілкувалися вони з нами неохоче, все ж розповіли, що ріжуть дерева на своїй території, мовляв, нічим дома грітися. Мені зрозуміло, що я дерева. Інші дроворуби, що працювали неподалік, були вже не такими комунікабельними. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи ви тут дерево рубаєте? Хлопці. За кілька хвилин дроворуби позалишали бензопили і пішли у невідомому напрямку. Хто це такі і що вони тут роблять, спробував з'ясувати і ракошинський сільський голова, що дав розголос у цій проблемі. Питання на часі і в правоохоронців, яких викликали на місце події. Ми знали, що там йде така, так мовити, зрізання, але я ніколи не думав, що це в таких масштабах. Фактично, п'ятої площадки, так ми умовно називаємо розподіл саду, п'ятої площадки, от по сюжетам, подивитися, п'ятої площадки вже не існує. Вирізано все при корню. Ми коли то побачили, чесно, перші хвилини ошарашення було. То ми ніколи не ожидали такого масштабу. Та найцікавіше у цій ситуації те, що до відповідальності, бодай адміністративної, нікого за самовільну рубку не притягнуть. Адже дії цих чоловіків закону не суперечить. Виявляється, згідно із законом, заборонено рубати тільки хвойні та широколистяні дерева. А от про плодові нічого не сказано. До того ж, де-юре ці землі фактично нічийні. Із 60 гектарів, як видно на кадастровій карті, тільки 15% землі приватизовано, а її власники мають всі офіційні документи. Тільки близько 60 із 420 пайовиків оформили кадастровий номер на землю. Решта ж мають тільки сертифікати на право власності. Це фактично намір і це лише підстава для того, щоб людина могла право оформити свідоцтво на право власності на дану земельну ділянку. Їх питаєш і задаєш питання, а чому ти виріждаєш тут ці дерева?
Так, це твоє, бо ти отримав, але, по-перше, ти не дооформляв право власності, а по-друге, чому ти вирішив, що саме цей ряд і саме ці дерева – це належність до твого паю? Адже процедура не доведена до закінчення, жеребкування не пройдено. Ну, а самовільна рубка на деюренічийних землях триває, і дроворуби продають ракошинцям паливний матеріал із де-факто їх же садів. Люди починають по селу говорити, та нам привозять якісь люди дрова по селу і пропонують купити дрова яблунь, дрова там яблуні з хтось, приходить, зрізає дерева, які належать цій людині, і привозить її додому, пропонує купити їх за 2500. Тож проблеми із самовільною рубкою плодових дерев не вирішити, доки не відбудуться зміни у законодавстві і доки не завершать процес розпаювання землі. Отримали позитивний висновок Закарпатської облдержадміністрації. В області невдовзі створять ще 2 об'єднані територіальні громади з центрами у містах Перечин та Іршава. Планує об'єднатися і село Холмок із наближеними населеними пунктами Ужгородщини. ЦВК вже навіть призначила вибори, які мають відбутися 30 квітня, тож децентралізація на Закарпатті нарешті таки зрушила з місця. Більше подробиці з цієї теми у сюжеті моїх колег. За підтримки Європейського Союзу в Україні активно діє програма, що покликана розвивати реформу децентралізації, а саме сприяти створенню добровільних об'єднань територіальних громад. Сьогодні ми проводимо перший захід за сприяння програми «ЮЛІД», яка є фактично бенефіціаром разом з Міністерством регіонального розвитку і на теренах Закарпаття, на теренах України буде найближчі 3 роки впроваджувати дану реформу. Протягом 2016 року в одну територіальну громаду об'єднувався Перечин із такими селами, як Зарічево, Сімер, Сімерки та Ворочево. Міський голова Перечина каже, плюсів у такому кроці чимало. Комфорт для жителів, більше надходжень до бюджету, однак і більша відповідальність за роботу. От, зокрема, в Перечині в нас 3 владдя, адміністрація, районна рада, міська рада і, зокрема, сільські ради. Є на кого перекладати відповідальність за якісь там прорахунки, а там вже не буде ніяких на кого перекласти, можливо, сам береш на себе повноваження, сам і відповідаєш. Після об'єднання, за словами міського голови, почнуть із впровадження кількох реформ. Перше – це освіта, це медичний напрямок, первинна медична допомога людям, культура, спорт і організація життя у громаді. Із цим справлятимуться поступово. Перше, що зроблять, приймуть ряд місцевих законів, за якими розвиватимуть внутрішнє життя громади. Міський голова Перечина каже, найбільша складність, із якою зіштовхнулися у процесі – непоінформованість населення, переважно сільського. Люди бояться всіх реформ, які проводяться в Україні, бо і, можливо, справедливо, бо мало яка реформа дала позитивного результату. Дуже треба буде много ходити майже. Щось треба, та йди у район, а так бо на селі було. Може щось покращиться, а може і ні, не знаю. Не треба тут об'єднувати. Няй то буде так, кожен. Є такі люди, що не годні пуйти із Сімерова, із Ворочева, із того до Перечина, бо йому треба якусь справочку. Ай, треба тут. Ну, може, більше буде повноваження для місцевих, для громадян, наприклад, Перечина. Зміни точно будуть, тому що повинні бути. А наскільки це буде краще, не можу сказати. Денег більше буде. Більше робочих, місцевих. От і все. Принципи. Перший – це без зміни площ населених пунктів не має відбутися. Якщо відчужується комунальне майно, яке знаходиться в окремому населеному пункті, то ці всі кошти направляються лише на той населений пункт. Тому пересторог таких нема. Втрачати нема нічого, надіємося на позитив, тому що збільшується однозначно бюджет у 2-3 рази як мінімум. І в такі громади, як Перечин, де розміщені основні промислові зони, підприємства, вони мають велику перспективу. Окрім Перечина, об'єднання прагне і громада Холмківської сільської ради та інших наближених населених пунктів Ужгородщини. Необхідні документи вже зібрані та днями будуть направлені до облдержадміністрації, каже заступник сільського голови Холмківської сільської ради.
Цю ініціативу ми розіслали сільським головам. І на сьогоднішній день, щоб розказати всю процедуру, ми об'єднуємося Сторожницька сільська рада, це село Сторожниця, Тарновецька сільська рада, це село Тарнівці, Шишлівці, Ботфала, Холмківська сільська рада, село Минай-Розівка, Концево, Холмок, з центром в селі Холмок. У процесі об'єднання наразі Іршавщина, село Лоза Іршавського району, невелика за площею та чисельністю населення. Тут проживає більше тисячі людей. У селі немає підприємств, АЗС, з яких би надходили кошти до сільського бюджету. Адмінбудинок, дитячий садок, школа дев'ятирічка, громада, церковна православна громада, ну і молитвенний дом є. Як такого виробництва почти зовсім нема, не почти, а зовсім нема. Платники єдиного податку, щось лишили, плата за землю. Тож коштів у селі катастрофічно не вистачає, навіть на заробітні плати. Надала районна рада субвенції, щоб ми закрили рік, вийшли на нулі. Проблем у селі багато, тільки на ремонт дороги потрібно витратити 6 мільйонів гривень. От дану нашу дорогу використовує місто як об'їзну. Я можу закрити цю сільраду на ключ, передати повноваження в райдержадміністрацію, в районну раду. Єдиним виходом із ситуації є децентралізація, каже сільський голова. Об'єднуватись вони планують із селом Собатин та містом Іршава. Нещодавно місто отримало розпорядження про затвердження висновку щодо відповідності Конституції та законам України проекту рішення щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Депутати міськради також підтримали проект рішення про об'єднання з територіальними громадами міста Іршава та села Собатин Іршавської міської ради, села Лоза Лозянської сільської ради в Іршавську міську об'єднану територіальну громаду з центром у місті Іршава. Ми провели відповідні організаційні заходи, сесії, направили документ в обласну державну адміністрацію і, відповідно, отримали висновок, який був направлений у Центральну виборчу комісію. Остаточне рішення про призначення перших виборів депутатів міської ради та відповідного міського голови в установленому законом порядку оприлюднила і ЦВК. До нашої громади, як ми вже неодноразово говорили, об'єднуються дві села – це село Собатин, яке і так нам належало, і село Лоза. Робота була проведена дуже велика. У цих питаннях, на жаль, ми не встигли днів на 10, не встигли, щоб провести вибори у минулому році, тому що трошки запізнилися з документацією, трошки була затримана документація в відповідних органах вищестоящих, але в кінці січня відбулося засідання ЦВК, і, слава Богу, таке рішення про проведення виборів призначене. Якщо громади об'єднаються, це акумулює половину коштів району. У місті основні продуктивні сили розташовані тут. Виробничі приміщення, бізнес, оптово-торгові бази, роздрібна торгівля, заправочні станції. Ну і зрозуміло, що якщо створиться об'єднана територіальна громада, то місто і село Лоза отримає певну частину цих фінансових ресурсів, оскільки із створенням громад нам переходить 60% ПДФО, податок фізичних осіб. І зрозуміло, що оскільки в місті зареєстровано значна частина підприємців, то відповідно і податки будуть більші. Тож, відповідно, надходження до районного бюджету значно зменшаться. Зрозуміло також, що ці суми будуть вилучатися з району. Тобто, якщо вони будуть поступати нам, то, відповідно, не будуть поступати в район. І зрозуміло, що в цьому питанні треба було би, щоб більше сільських рад, більшість населених пунктів було включено в територіальну громаду. Об'єднання дасть змогу вирішити багато проблем та економічних питань як міста, так і населених пунктів. Наша об'єднана територіальна громада буде мати преференції. Преференція отримання фінансових ресурсів, досить непоганих. Це дозволить, безумовно, порішати питання і соціально-економічного розвитку населених пунктів, як нас, так Лози, тому що там теж є багато питань, які потребують нагального вирішення. Вибори територіальних громад мають відбутися вже 30 квітня 2017 року. Децентралізаційні процеси зрушили з місця, населені пункти об'єднуються в громади. А що найголовніше, люди хочуть змін і чекають на них. Варто сподіватися, до таких змін приходитиме усе більше міст і сіл. Це дасть змогу відійти від звичної системи самоврядування і пришвидшить розвиток населених пунктів. Засідання у справі Василя Шетелі, який все ще відстоює права інвалідів на пільгові перевезення між міським транспортом, знову перенесли.
Нагадаю, справа ця прецедентна, тож наші журналісти слідкують за її розвитком. Далі Ірина Ковальчук із Ужгородського міськрайонного суду із подробицями. Заручившись юридичним супроводом Української гельсінської спілки з прав людини, подав позов до суду на ВАТ «Закарпатавтотранс» про відшкодування матеріальної і моральної шкоди за те, що йому, інваліду другої групи, не продали квиток за пільговою ціною, і він змушений був платити за проїзд від Волівця до Сваляви повну вартість. Розгляд справи у суді вкотре перенесли. Ця справа переносилася в зв'язку з тим, що змінювався склад суду. На даний момент це було перше судове засідання, в якому ми долучили клопотання. Всі витрати, які були понесені позивачом під час забезпечення суду, мають компенсовуватися зі сторони відповідача. На даний момент ми зробили клопотання щодо компенсації даних витрат, і позивач, відповідач забажав ознайомитися із збільшенням і тоді зробив клопотання про перенесення судового засідання для того, щоб надати йому час для ознайомлення і написання заперечення щодо даного позову. Нагадаємо, судова тягнина триває вже з березня цього року. Василь Шетеля на судові засідання продовжує їздити за повну вартість. Інваліду і надалі не продають у касах автовокзалів Ужгорода та Сваляви квитки за пільговою ціною, як це передбачено статтею 12 Закону України про транспорт, згідно якої транспортні підприємства зобов'язані забезпечити права та пільги громадян щодо користування транспортом. Їхав у Ужгород на відзначення Дня інвалідів. Мені відмовили квиток. Після того я вже такий розстроєний був, я ж мав там виступати. На міжміських автобусах інваліди мають право знижку на 50%, а на приміських, ну, наприклад, по Солявському району, по району, безкоштовно. Мені треба було їхати у Поляну, я підійшов в касу, мені відмовили квиток. Я сів автобус, вони говорять, мене почав принижувати цей водій. Мені прийшлось викликати поліцію, перезвонив на 102. Вони приїхали, задокументували, дали мені і висновок, і відповідь, що дійсно вони порушили, провели профілактичну роботу. Інвалід письмово звернувся у поліцію з відповідними заявами про порушення його прав. Отримав відповідь, мовляв, водій, який відмовив інваліду і намагався довести, що у нього недійсне посвідчення, не винен. Факт образ водій теж заперечив. Оскільки очевидців не встановлено, подальший розгляд справи припинили. У випадках, коли ваші права порушують, юристи радять знайти очевидців. Писати їхні контакти, оскільки їх свідчення будуть використані в майбутньому у відстоюванні своєї позиції щодо відшкодування шкоди. По приїзду поліції потрібно, щоб вимагати від поліцейських, щоб вони зафіксували цю подію. Фахівці кажуть, спочатку можна звернутися за відшкодування матеріальної та моральної шкоди напряму до людини чи організації, яка порушила ваші права. У випадку відмови – зібрати всі документи, заручити з підтримкою юриста і подавати позов до суду. Відповідальність яка є? Якщо керівник допустився цього, що служби його працюють погано, то йому може грозити дисциплінарна відповідальність, догана чи звільнення. Якщо в цілому підприємство чимось не допрацьовує, то підприємство може бути притягнуто до матеріальної відповідальності. Якщо вони не виконують свої обов'язки, то можна їх, кажуть, заставити в судовому порядку, визнати їхню бездіяльність протиправною, зобов'язати їх належним чином виконувати. І якщо в ході цього було заподіяно шкоди майну чи здоров'ю, життю людей, то також ставити питання про відшкодування. Пан Василь має чітку життєву позицію і здаватися не збирається. Адже чоловік – голова громадської організації інвалідів «Ружа», і за ним стоять люди, які зіштовхуються з подібними проблемами постійно. Що мене так заставило, щоб я намірений до кінця боротися? Коли мені відмовили квиток, я попередніх не говорив у випусках, коли мені відмовили, я перезвонив генеральному директору ВАТ «Закарпатавтотранс» Кричко Йосипу Васильовичу. На якій підставі мені відмовили? Він мені відповів так, якщо хочете возитися, купіть собі автобус. От із цього саме більше, що він мене принизив як людину, як інваліда. Тим більше, не дивлячись на те, що в нас йде судовий процес, вони і надалі порушують законодавство, просто знущаються над інвалідами. Інколи задумуюся, як я можу захищати інших людей, якщо сам себе не можу захистити. От бачите, у такому, як кажуть, порушенні закону. Та останнє слово за Фемідою. Засідання перенесли на 3 березня, тож далі буде. Впродовж тижня, що минає, в соцмережі Facebook назрів справжній скандал навколо ММКП «Центр контролю за тваринами», а саме волонтери, які відвідують притулок, публікували фото та відео, що там начебто неналежні умови утримання собак. Євген Пасічник спілкувався і з волонтерами, і з керівниками притулку. Погляди обох сторін на собаче життя. Дивіться далі.
Пані Короліна свого домашнього улюбленця знайшла в центрі контролю за тваринами. Розповідає, чотирилапий потрапив туди після травмування автівкою. Нарікає, там собаці не надавали медичну допомогу в перші дні перебування. Через це, за її словами, собака більше не зможе повноцінно ходити. Мені просто стало шкода. Я не змогла дивитися, що як вона там лежить, її забрав. Після того, як пані Короліна забрала до себе Майка, вона звернулась до небайдужих з проханням допомогти їй придбати коляску для пересування собаки. Вартість її на той час була 305 євро. Завдяки колясці Майк почав вести активний спосіб життя. Жінка почала навідуватись до центру 5 листопада 2016 року. Розповідає, від умов утримання вона не в захваті, але певні зміни все ж таки бачить. Харчуються, як сказали, відходи. І хліб. От таке харчування в основному. Потім були у нас зустрічі, ввелося з листопада місяця трошки м'ясного собакам і поклалася піч, щоб варити каші. Також волонтери передали нам відео, відзняте на початку січня. На кадрах видно, замерзло в тарілках їжу. Без попередження наша знімальна група навідалась на місце утримання тварин. Собаки тут живуть у вольєрах переважно по одному. Спати їм доводиться на бетонній підлозі, присипаній соломою. Ми поспілкувалися з іншими волонтерами, які відвідують притулок, аби почути їхню думку про умови утримання. Пані Людмила почала відвідувати притулок з вересня 2015 року. Вона стверджує, умови не з найкращих. Хліба за ціле літо не було. Собаки харчувалися лише безкоштовними помиями щодня. Значить, ці помиї привозилися у бідонах, стояли по 2-3 дні. Лікування собак іще гірше. За ними просто ніхто не слідкує. І зараз почалася війна між керівництвом і волонтерами, тому що ми почали бити на сполох. Також розповіла про собаку, який перебуває в центрі вже тривалий час. Каже, він став агресивним. Працівники годують його з обережністю. Собаку за рік ніхто не вигулює. Ніхто їсти їй дається на такому кастрюлька на ланцові. Витягується і так само швиденько засовується. Собака страшна, агресивна, просто мучиться там. Про ситуацію із стерилізацією тварин та наданням їм медичної допомоги нам розповіли інші волонтери. Ми попитали у керівництва, чому так сталося, чому там є нестерильні собаки і вагітні, чому вони розмовляють. Він сказав, що зараз просто така пора року, що їх не можна стерилізувати. Я хотіла розповісти історію собаки на ім'я Рижик, яку побачили наші волонтери в клініці «Чотирилапи». Собаку прооперували і не поклали ні в тепло, нічого. Коли собака прооперована, вона повинна нормально харчуватися, щоб мати сили заживати і так далі. Та я там був, і вони хоч якась захиста була, тому що я міняв регулярно там і солому, все, що треба. Ми зустрілися безпосередньо із керівництвом притулку, щоб з'ясувати, які в них стосунки з волонтерами і чи погоджуються вони із звинуваченнями щодо бездіяльності. Ми ні з ким не воюємо, ми працюємо, робимо свою роботу. Якщо хтось з нами воює, це таке інша справа. На рахунок карток, всі ми знаємо, що притулок знаходиться на відстані, деякі відстані від Мукачева, це 7 кілометрів. В лісі. Тримати там людину спеціального реєстратора – це дуже буде накладно для міста, для бюджету і так далі. Тому там є тільки працівники, які задоволені за тваринами. Собаки, які до нас потрапляють, вони реєструються в журналі реєстрації, журнал виконаних робіт, так називається. Всі собаки заносяться туди і всі рухи, які з ними потім в майбутньому є, там фіксуються. Тобто повезли до лікаря, чи випустили на місто вилову, або ще кудись передали, ну там все зафіксовано. На рахунок вакцинації, вакцини, які в притулку, вакцинуються. Собаки мають вакцинуватися один раз у рік. Виловлюємо тварину, відразу веземо її до клініку, з якою у нас є договір. Там заповняється карточка на тварину в електронному вигляді. І потім всі відмітки будуть проводитися вже лікаря-ветеринара в тій клініці, з якої у нас договір. Є також інформація, що в притулку перебувають нестерильні тварини, що вони там розмножуються. В притулок потрапляють тварини з вулиць. Є деякі випадки, коли собаку не можна в той момент, коли вона попала в притулок, стерилізувати. Волонтери випускають,
собаки гризуться, собаки женяться, винуваті ми. Зараз строго заборонено випускати без дозволу робітника собак із вольєрів. З приводу ще однієї собаки Людмила розповідала про Алабая, що він казала, потрапив досить давно, що він є дуже агресивний, працівники, робітники його бояться. Алабай дійсно здоровий, великий, хороший пес, але дуже агресивний. Ми спеціально зробили конструкцію, я особисто її придумав так, щоб ми могли тот вольєр прибирати. У нас вже були випадки, коли дику, зовсім дичавілу собаку ми соціалізували і потім вона йшла на охорону. За словами пана Юрія, собаки харчуються добре. Працівники регулярно купують їм різноманітну їжу. Закуповуємо для собак фарш, кістково-м'ясний фарш, біля 40 кілограм. Закуповуємо хліб і нам надають безкоштовно із ресторанів харчові відходи. Це все ми варимо, змішуємо. І зараз, як зима, в великій кількості, тобто в день іде біля 50 кілограм їди, годуємо собакам. Їжа подається теплою, вода подається теплою. Собака поїла, плотно поїла. Якщо вона не поїла все, якщо щось залишилось, звісно, воно замерзне. На рахунок літа. Наш притулок відкритий для відвідування кожного разу. Тим паче літо. Хто хотів, тот заходив. Якщо були такі страсті, ужаси такі, думаю, це би вже давно висвітлювало навіть і ваше кінстудіо. Щодо зимівлі тварин, то пан Юрій вважає, що собаки без проблем можуть витримати температуру в умовах, які для них створені. Фактично, от вже були морози і по 20 градусів, ні одна собака ні бронхітом не захворіла, ні кашляє, ні замерзала і так далі. Єрміла Кость, директор Мукачівського міського комунального підприємства «Центр контролю за тваринами», каже, роблять все можливе, щоб створити комфортні умови для чотирилапих мешканців. Скажу так, прямо. Нарікання волонтерів дуже неоднозначні, тому що в тих умовах, в яких ми працюємо, де побудований притулок, ми робимо максимально. Також волонтери повідомили, що у притулку впроваджена пропускна система. Ми попросили пані Єрмілу підтвердити чи спростувати цю інформацію. Жінка каже, волонтери часто не дотримуються правил відвідування. Для того, щоб там був порядок, ми ввели пропускну систему і є правила утримання, правила відвідування притулку. Тобто приходять, нехай дотримуються правил. Так складається доля тих братів менших, коли вони стають нікому не потрібними. Не забувайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу нашого каналу та заходьте на наш сайт. Наразі я прощаюся з вами. Тільки добрих новин вам бажаю. Тримайтесь і нехай все буде добре.